Четвер, 18:00, і вже як гарна традиція на телеканалі ТІВ8+, на ваших телеекранах «Творчий десант». І сьогодні у студії «Творчого десанту» Марина Українець, волонтерка громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Пані Марино, слава Україні! Героям слава! Рада вас бачити! Навзаєм! Що підготували? Українську народну пісню, яку я дуже сильно полюбляю. Прошу! Я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, подай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра, подай не зросла, сідельце сховала. Сестра сідельце знайшла, коня осідла. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братику, до дівчиноньки, скромні аплодисменти, я тут одна. Пані Марино, і знаєте, от
Для багатьох, можливо, то сумно, можливо, то страшно, але для багатьох повномасштабна війна почалася, точніше, війна почалася 24 лютого 22-го року. Для вас війна почалася ще у 14-му. Пригадуєте, як було? Страшно було. Так само страшно було, як і 22-го року. Можна навіть сказати, ще страшніше, тому що ми ніколи не знали, що таке війна. Ні наше покоління, ні покоління батьків. Навіть наші бабусі з дідусями, вони тільки з дитинства бачили війну, і то не всі хотіли згадувати. Наприклад, моя бабуся з дідусем, вони так віддалено згадували, звісно, про своє дитинство, важке дитинство. Але що таке бойові дії в тебе в країні, ми ніхто до цього не були готові. І ніхто не знав, наскільки це далеко може зайти. Всі ці роки, 8 років, 9 років, війна навіть і для мене була десь там. Вона не була тут, в Хмельницькому, не була в мене вдома. І мені було дуже страшно 22-го року відчути це на собі, що це не там, куди ми їздимо щомісяця, а що це вже ось тут, в нас вдома. З 14-го року неодноразово бували от фактично у прифронтових регіонах з концертами, з волонтерською такою підтримкою. Як то тоді відбувалося? От що вас мотивувало тоді їхати, знаючи, що це може бути небезпечно? Взагалі не думалося насправді про небезпеку. Про небезпеку тільки згадувалось тоді, коли ти вже десь попадав в небезпечні якісь місця, там вибухи, обстріли. Тоді вже згадувалися і молитви, Отче наш, і мама, і діти. А потім все одно вставали і далі їхали. Що мотивувало? Мотивувало те, що і сьогодні насправді це підтримка наших бійців. Спочатку ми організовували благодійні концерти в місті Хмельницькому. Потім ми почали їздити по полігонах, по шпиталях, по військових частинах, по всій Україні, щоб підтримати бойовий дух наших захисників, сказати їм, що вони мають надійний такий тил в нашому обличчі і в обличчі всіх українців. Потім вже з 15-го року, з березня 15-го року, ми вирушили перший раз в зону АТО. Це було саме місто Старобільськ. В той день ми підписали з містом Старобільськ і між Хмельницьким меморандум про те, що наші міста є містами-побратимами. На жаль, зараз це місто є окупованим, але ми щиро віримо в те, що наше місто-побратим зовсім скоро стане вільним, ми знову поїдемо туди з концертами. Виступати доводилося і у полі, і у лузі, і у бліндажі, і в напівзруйнованій будівлі. Ну, фактично, де можна було, так? Де от знаходили те місце. Я пам'ятаю, що нам колись волонтери розповідали, що і коли земля холодна, а ти хотів бути гарним перед військовими і взувався у туфлі, а вони казали, нате вам, бодай, якийсь шматок паперу, щоб вам не так було холодно. От які у вас спогади от залишилися саме з періоду з 14-го до 22-го року? Різні спогади, насправді, і дуже навіть щемливі такі до серця, і дуже навіть смішні, як ви казали, про те, що хочеться дуже гарним бути. Хлопці, вони дуже простодушні наші, вони нас вже люблять такими, якими ми є, якими ми приїжджаємо. Ми всі для них рідні, вони нам, наші батьки, наші друзі, наші брати, там немає чужих людей насправді. І мені згадується одна така дуже доволі смішна ситуація, коли ми приїхали таке село Мирне Волноваського району, воно теж зараз окуповане. І прямо на вулиці 20 градусів морозу, а може навіть і більше, і ми виступаємо, підкрутилися, і ми з моєю колегою захотіли сходити в дамську кімнату і попросили військовослужбовця провести нас. Кажемо, де можна нам припудрити носика? Він пішов, поводив нас такими величезними дорогами, і туди завів, і туди завів, і туди. Ми вже втомилися ходити, а він каже до других хлопців, підкликає, каже, так, хлопці, бистро дівчатам нарішали якісь помади, пудри. Ну, такі вони дуже смішні, наші хлопці. Згадуються і моменти, коли
20-градусний мороз, ми співаємо, а ні нам, ні хлопцям абсолютно не холодно. Ми завжди підносили їм настільки настрій і собі, що в запалі танців, адже ми не тільки просто співали і там доносили якусь думку свою, а ми їх рухали, щоб вони, бо ви знаєте, коли ми приїжджали з концертами, не всі навіть хотіли виходити на той концерт. Ну, зрозуміло, чому психологічно люди, щойно повернувшись з завдання, переживши такі величезні стреси і, можливо, і втрати, ну, їм важко так швидко переключитися на якісь танці, співанці, і багато хто навіть не хотів бачити. Але витягували на розмову спочатку, витягували на пісню. Тільки посидьте, послухайте, побудьте тут. А вже по ходу концерту і вже і в танець хлопці пускалися, а в шпиталях хлопці кидали милиці і на одній нозі танцювали разом з нами. Якщо, до прикладу, брати період з 14 до 22, ми розуміємо, що ви їхали, до прикладу, до хлопців не з пустими руками. Перше, це мистецька програма, звісно, от, а друге, та і допомога. Як було збирати безпосередньо цю допомогу у цей період? По-всякому теж. Так само, як і зараз, не можу сказати, що воно якось тоді краще чи зараз краще. Були завжди періоди такі, якісь хвилі. Тоді збирали, ми співпрацювали з благодійним фондом «Армія СОС Хмельницький», «Центр Добриня». Зараз так і продовжуємо з ними співпрацювати, дружити. На той період часу ми називалися «Мистецька Подільська сотня». До нас потім в 2015 році приєднався потужний волонтер з Вінниці Олександр Попов. І вже з тих пір наша така місія стала не тільки мистецькою, а ще й гуманітарною. Тому що Саша, він більш такий гуманітарій, а ми – люди мистецтва. І ми вирішили в одній з поїздок об'єднати ці сили. В нас дуже круто це вийшло, коли не тільки щось привозиш хлопцям матеріальне, а ще й для душі. І з тих пір ми так і вже по сьогоднішній день, вже 9-й рік, так і співпрацюємо. Як формували свій репертуар? От те, що хочете хлопцям показати? Ну, звісно, це виключно українські пісні. Це пісні і патріотичні, тому що бойовий дух не можна підняти, не нагадавши про те, за що вони стоять, хлопці, там. Патріотичні пісні, зокрема, були спрямовані саме на публіку мирного населення, яке постраждало від війни в фронтових зонах. Ми також для них робили такі концерти, для того, щоб їм зміцнити патріотичні настрої. Адже, ну, ми ж знаємо, що там пропагандистська сторона дуже гарно працює. Насправді, телебачення всі ті роки, навіть я приїжджала і на вечір, коли нагода така випадала десь в кращих умовах переночувати в хлопців, вмикаєш телевізор, а там тільки російські канали, там українського жодного немає каналу. Тому ми бачили величезну потребу в тому, щоб співати саме українських пісень і патріотичних пісень. Ну і, звичайно, пісні про кохання, про те, що ми чекаємо хлопців. Наступну композицію, яку підготували? Саме таку композицію, вона називається «Не забудь». Це найулюбленіша пісня хлопців на передовій. І навіть коли ми приїжджали повторно в якісь бригади, хлопці просили саме цю пісню заспівати. Тому що вона їм нагадує про те, що їх вдома чекають. Прошу, Марина. Дякую. Розлучаюсь я з тобою і з осінньою порою, то як мені тепер самою? За вікном дощу краплини, мов сльозини лють, я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як ідеш далеко. Не забудь про поцілунки і обійми мої, хай щастить тобі всьому на
життєві шляху і обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серце печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду, пам'ятай, що я завжди на тебе жду. Я та жду. Я плечей твоїх торкаюсь, через силу посміхаюсь, я молюся та никаюсь. Нашого життя картини у мені живуть, і благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як ти йдеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серце печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду, пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я та жду. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серце печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду, пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду. Дякую. Марина, і от з 14-го року, так? Тобто фактично ви їздили, ви бачили, ви зустрічалися з тими людьми, які зі зброєю в руках боронили Україну, які мали мужність, хоробрість, до прикладу, так, йти. От, а у 22-му, у лютому, ви думали, що почнеться повномасштабна війна? Я була така розгублена. Я вже говорила вам, що 24-го числа була абсолютно не готова до цього. Напередодні наш друг Ігор Білий влаштовував фестиваль української пісні, де з'їхалися відомі українські артисти і хмельницькі артисти. І ми дуже гарно провели цей концерт. Але після концерту наша знайома волонтерка Леся Стебло попросилася сказати в мікрофон, вже відчуваючи, що буде щось невідоме і погане. Вона сказала, що давайте, друзі, ми якось з вами зберемося, напевно, завтра чи коли, і подумаємо, що нам робити, бо якась незрозуміла ситуація назріває і стає трошки лячно. Коли в гурті набагато простіше і не так страшно. Ми поговорили про все, призначили собі зустріч, далі провели гарно вечір, провели наших друзів. Братів Капранових. Так, так, брати Капранові були, так, ми дуже чудові люди, і ми були щасливі від цього знайомства, від спілкування, і таке настільки піднесений настрій. От вечір 23-го числа і ранок 24-го числа, коли ми проснулися від сирени з чоловіком, це було страшно, насправді. Ми не були готові, навіть попри те, що ми вже з чоловіком їздили скільки років на передову і не в одну таку передрягу якусь попадали з ним. Але ж я повторюся, це було там. Це ніколи не думалось, що це буде в нас вдома. І ми абсолютно хаотично по будинку бігали, не знали, за що хвататися. Чи за документи, чи перше за дітей, і що взагалі робити, що з собою брати, і куди бігти.
Знаєте, коли Ігор Білий казав про цей концерт, він говорив і каже, що коли він телефонував братам Капрану 24-го вже і запитував, як справи, то вони казали, ну, сьогоднішній ранок, вечір вчора був кращий. Так, у нас такий якогось чорного гумору народився жарт з ними. Ми їх завезли в готель і вони кажуть, що ми там поставимо на 5-ту годину будильник, бо чоловік пропонував їх завести на поїзд. Вони кажуть, ні, не треба, ми наведемо на 5-ту будильник і самі доїдемо, все окей. Ну і тут зранку сталося повномасштабне вторгнення, і вже потім зізвонювалися з ними, і чоловік каже, ну і у вас і будильник, якщо чесно. 100%. За вже починаючи від лютого минулого року і досі, так вже другий рік повномасштабної війни, чи побачили зміни в українському суспільстві? От що стосується волонтерства, до прикладу? Ну, зміни були 24-го числа, всі кинулися допомагати, кожен став волонтером, і це дуже вражало. А за місяць люди настільки збайдужіли, що це теж вразило дуже сильно, тільки негативно вразило. І з кожним днем все більше і більше стає людям все одно. Не всім, звісно, але суспільство байдужіє, насправді, звикається до всього і потихеньку відходиться вже на зовсім інший план. Стало, ну, набагато, звісно, менше виходити збирати коштів, але воно, в принципі, врегулювалося в те саме русло, те, яке було і до того. Тобто, якщо після 24-го числа було таке піднесення, всплеск допомоги, то от зараз воно так трохи впало і повернулося в своє русло. Тобто, бути волонтером стає важче? Ну, так, звісно. Я не можу сказати, чи важче, чи не важче. Завжди є якісь періоди, коли щось виходить, ти радієш тому, є періоди, коли важко зібрати на елементарні речі кошти. І ти розумієш, що в суспільстві там є якісь свята, витрачаються кошти на це, є піднесення цін, зменшення зарплати. Теж до всього цього пристосовуєшся, розумієш, і, в принципі, дякуємо всім людям, які продовжують допомагати. Але от за цей період, мені здається, ваших концертів не злічити. Бо це і вуличні концерти, і в торгових центрах концерти. От фактично таке враження, що де можете співати, от там співаєте. Якось так виходить, так, насправді. Вже тільки за останній рік ми підсчитали, що ми провели 117 концертів. Угу. Так. Через день практично. Ну, це тільки в місті Хмельницькому, так. А ще були виїзди на схід. Що ще послухаємо, Марина? Послухаємо пісню, яка присвячується нашим героям, тому що вони віддають найцінніше своє життя. І мало хто згадує про героїв Небесної Сотні. З них все почалося. І ця пісня написана саме про героїв Небесної Сотні. Живий, матусенько, живий, хоч вже по нас безчесно так стріляють, для них вже свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю, для них вже свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю? Я знаю, мамо, як тебе болить. От та моя нестримна вдача. Але не плач, хай наші вороги від немочі своєї плачуть, але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть. А я живий, матусенько, живий,
бо з нами правда нас вже не здолати. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас мого по крові брата. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас мого по крові брата. Та я живий, матусенько, живий, і не питай, чи я боюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Дякую. Це сумна пісня. Так. Але треба теж розуміти, що такі потрібні пісні, щоб люди не забували, так? Щоб не забували. Маринко, і знаєте, ви сьогодні вже кілька разів говорили, це моя улюблена українська пісня, або одна з найулюбленіших українських пісень. У репертуарі моєму українські пісні, я там співаю українські пісні. За останній рік, чи, можливо, все-таки за останній рік, давайте будемо цей період брати, чи бачите ви зміни в українському мистецтві? Чи бачите ви зміни в українській музиці, в українській культурі? От те, що вам ближче. Так, звісно, звісно, зараз стало дуже набагато менше російської пісні в українських виконавців. Вони стараються зараз писати українською виключно, хтось перекладає свої пісні попередні вже на українську. Звісно, залишаються деякі експонати, я їх називаю, які вперто доводять, що нічого в цьому поганого немає, але насправді чогось нам нав'язали цю російську мову, напевно, неспроста її нав'язали. Чому тільки, чому саме російська, так? Ну що, не польська? Ми ж теж біля Польщі живемо, там, не молдавська. Тому що нас зросійщували дуже багато десятків років, спеціально нав'язували нам цю думку, щоб на фоні розмовного мовного бар'єру розпочати от такі от конфлікти між нами, українцями. Це мова, це релігія. Все дуже просто. А ми на це не звертаємо уваги, типу, що це нормально, це нічого не означає, яка різниця. Ні, не яка різниця. Насправді дуже велика різниця. І саме навчати українською мовою, думати, співати, поважати українську культуру і знати українську історію потрібно ще з маличку. Прямо зо своїх дітей. Самому відкрити разом з дитиною. Я, до прикладу, вже трошечки забулася історію України, те, що ми вивчали в школі. І вона вже там за ці десятки років, за кілька років, вибачте, здала свій вік. За кілька років трошки змінилася. І мені насправді дуже цікаво разом зі своїм сином, він зараз в 7 класі, ми відкриваємо з ним підручники, разом вивчаємо, я повторюю щось, щось йому розказую, те, що йому не зрозуміло зі свого досвіду, з пережитого і з того, що вже сталося за ці роки, з 14-го року. І знаєте, коли оце зерно посіяти прямо з малих літ, коли дитина починає розмовляти, і перше слово каже «мама», і інші слова починає українською говорити, а не російською. Хоча, насправді, дуже величезна для мене біль – це коли я бачу, гуляючи зі своєю молодшою дочкою,
на площадках дитячих, коли дитинка ще малесенька, вона вже розмовляє російською мовою, і мама її навчає цьому. Це насправді дуже боляче. Коли до чого веду, що якщо ми посіємо ось це зерно, воно обов'язково проросте в дорослому віці, в наших дітей, в велике дерево, якому вже будуть наші онуки, правонуки розмовляти також українською мовою, і так само поважати українську культуру, історію вивчати. І тоді нам не доведеться боротися з «какая разниця», і не доведеться захищатися від орків, які прийдуть захищати рускоязичне населення. Все просто. Фактично, якщо говорити про українську перемогу, так, якою ви її бачите? Якою бачите Україну після української перемоги? Або якою хотіли би бачити? Ну, звісно, хочеться бачити її квітучою, щасливою, незалежною і непоборною. Щоб ніхто більше навіть не подумав на нас напасти і знущатися так над українським народом. Хочеться, щоб нас все ж таки поважали за кордоном, брали з нас приклад. Ми, в принципі, вже початок проклали тим, наскільки наші герої героїчно відстоюють нашу землю, нас, українців. Весь світ поважає і преклоняє голови перед нашими героями. Але наші люди, які повиїжджали за кордон, це враження псують. Тому дуже хочеться, щоб ви, люди, які знаходитеся за кордоном, пам'ятали, що у вас вдома триває війна, і не обов'язково радіти своїм світлинам про те, наскільки вам добре на океані чи на морі, в соцмережах, ділячись зі всіма в той час, коли наші хлопці лежать по вуха в болоті і в воді, в окопах. Це дуже боляче насправді. Шануйте, будь ласка, своїх героїв і будьте вдячними тим людям, які вас прихистили, і показуйте все ж таки приклад, що українці – це достойна нація поваги, а не зневаги. Дякую вам. Дякую за хорошу розмову. Дякую, що завітали у студію творчого десанту. Марина Українець, волонтерка громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки», була гостею творчого десанту. І це все на сьогодні. Отож, наступна зустріч у студії творчого десанту вже буде у четвер. Наступний четвер буде обов'язково цікаво. Залишайтеся з нами, дочекайтеся, обов'язково дивіться телеканал ТВ8+. А наразі ми ще не відпускаємо Марину Українець. Прошу вас. Дякую. Коли закінчиться війна, вона така для всіх страшна, ми маємо жити добре, за нами перемога. А ти чекай його, мала, молитву прочитай до сна, про Бога забувати ніколи нам не треба. Героям слава, героям нашим слава, вже незалежність нашу в землю полягли. Героям слава, слава Україні, живим і мертвим слава назавжди. У ті бою ти переміг, а твій найкращий друг поліг. За вільну Україну навіки йому слава, а в нього вдома дітки є, та як їм розповісти те, що більше їх не зможе обняти рідний дракон. Героям слава, героям нашим слава, за незалежність нашу в землю полягли. Героям слава, слава Україні, живим і мертвим слава назавжди. А скоро всім отим катам, які зробили горе нам, прийдеться відповісти за скоєне навмисно.
за те, як славні козаки лишились в полі назавжди. Ніколи не забудемо ми, піднімемо за них чарки. Слава, героям нашим слава, за незалежність нашу в землю полягли. Героям слава, слава Україні, живим і мертвим, слава назавжди. Героям слава, героям слава, як і на небі, так і на землі. Ми не забудемо, ми будемо пам'ятати, книжки запишуть вам.